Телеканал КРТ представляє. Редакція телеканалу може не поділяти суб'єктивну думку гостя. Проте ми транслюємо цю програму, адже суспільство має право чути висловлювання різних людей. Редакція із задоволенням надасть право на відповідь всім особам, які були згадані у програмі. Віра, а як це завжди бути на вторих ролях і тільки відсвічувати, а не світити? Приймає рішення Надя і справляю його я. Мало хто знає, що ти, крім того, що визвала мене, ти сама була в полоні. Тимошенко знайома з Путіним. Вони зустрічались нараз, і я була переконана, що під вибори Юлії Володимирівні треба буде якась перемога, вона поїде тебе забере, і все буде добре. Всі використовували одне одного. Це було так моторошно. І посиділа я в підвалі, і були тиск як на жінку, да? Ну як може чоловіки тиснути на жінку. А могли би ви уступити лідіруючі позиції Вірі в вашій політичній партії? Як сказав один політичний технолог, у вас ніколи не буде денег. Але тим не мені, який ми там мільйон Медведчука тратимо? Може, третій, да, там, чи четвертий? Під кого дадуть гроші? Давайте, я, Віра, лідери рівноправді, абсолютно. А то третій мільйон Медведчука вже закінчується. Українці, вітаю Україну. Сьогодні буде дуже незвичайна передача для мене і, сподіваюся, вона буде цікава для вас. Адже всупереч буває не тільки з політиками. Всупереч іноді буває навіть між рідними людьми. Я думаю, кожному з нас це знайомо. Але це ніколи не руйнує наші родини так, як руйнує стосунки в державі між владою і народом. Мені дуже часто пишуть, мені дуже часто телефонують і задають дуже багато запитань про мою рідну сестру Савченко Віру. Я вирішила, що нехай буде ця передача присвячена дружбі сестер. Ми розповімо вам все. Все, що ви хочете знати. Будемо відповідати на всі запитання, які неодноразово і постійно повторюються і задаються нам обом. Ми сьогодні не будемо приймати ваших дзвінків, але ви написали вдосталь запитань, встигнути відповісти ще на ті запитання. Тому починаємо. Я запрошую до студії Савченко Віру. Савченко Віра – громадський активний діяч. За професією архітектор, заступник політичної партії, голови політичної партії громадсько-політична платформа «Надія Савченко». Прошу, Віру. Якось дивно так починати говорити. Не вдома, не на кухні, не в роботі десь, а от просто дійсно передачі. Напевно, що б сказати, почнемо з дитинства. Дуже багато запитань і тобі, і мені постійно. І поговоримо про те, чим люди захоплюються. Дуже часто захоплюються нашою дружбою. Нашою сестринською дружбою, захоплюються нашою силою. І хочеться сказати відразу всім українцям, що починається все з дитинства. Нас виховали дружними. Так виховали батьки. Так виховала нас наша родина. Але саме цікаве запитання задаю Вірі. Віра, ми в дитинстві часто билися? До крові чи так? По-різному бувало. Да, бувало. Як у всіх дітей, я вже, ну ти пам'ятаєш, да, я пам'ятаю, що нас за це карали, а я не пам'ятаю, за що карали. Тому як всі діти. Так, ми дійсно билися досить часто, але саме головне, що ми билися одна за одну. Тобто не просто з'ясувати стосунки між собою посварилися, помирилися, розібралися, але ми завжди захищали одна одну, і це, в принципі, давало силу. І давало силу захищати друзів, і відразу формувалося те коло друзів, яке захищало і нас. Ну, от якраз наші дитячі фотокартки, напевно, одні з небагатьох, які можна було зробити ще в радянському дитинстві. Віро, дуже мало людей знають про тебе багато. Коли мало людей знають про тебе багато, це добре, це краще, ніж коли всі люди знають про тебе все. Тому, да, моя освіта, перша вища освіта архітектор, ця улюблена професія, яка найменше постраждає від розвитку штучного інтелекту. Професія архітектор залишиться ще на довгі часи на планеті. Але вже друга освіта вища, це вже більш політична, це держуправління в академії. Будемо мішати, міксувати, будемо задавати запитання із соцмереж, які нам приходили, і якби ну, відразу відповідати і щось згадувати. Питання. Віра, а Надя завжди була лідером? Віра, я була лідером? Ну, однозначно. Хоча
якщо говорити там про дитинство, я думаю, ми це... Ну, у нас різниця, то майже... І 2 років немає, да? Рік і 8 місяців, тому ми такі... Ми більше захисники, да? Одне одного, ніж там лідери. Один для одного. Але ти, я бачила тебе в середовищі. В середовищі в школі. Однозначно в класі. І ти в середовищі в військовому. І це авторитет. Ти була авторитетом. Я як стороння людина про це кажу. Тому, да, однозначно так було. Ви завжди дружили? Ще одне запитання з соцмереж. Де ми і зараз не сваримося. А я, в принципі, взагалі не знаю, як от дати відповідь на таке запитання, тому що я вважаю, що багато людей, якби дружать, вибирають друзів. Та? Тобто ти обираєш людину сам, самостійно, з якою тобі хочеться дружити. А коли це твоя рідна людина, в тебе, в принципі, вибір зроблений природою. Ти точно з цією людиною повинен дружити. І мені якось дуже завжди було незрозуміло, чому люди, сестри, от, брати в родині можуть не дружити. А да, от якась навіть не внутрішня конкуренція є, буває в родину, от між сестрами, а навіть заздрість. Мене це так дратувало завжди. Ну як може всередині родини бути заздрість? Там в неї є, а в теї немає, або там вона вдало вийшла заміж, а я ні, там, або в неї є вже квартира і дитина, а у нас з чоловіком немає. Да? Ну от оці от. Дійсно, розвиток такі... родин, неправильний розвиток родин. Не знаю, від чого це залежить, мабуть, від виховання. Можливо, тому що хочеться побажати рідній людині, яку ти любиш, навпаки, щоб в неї було все як можна добре. І, до речі, Віра, запитання на цю тему теж із соцмереж. Віра, а як це завжди бути на вторих ролях і тільки відсвічувати, а не світіть? Це стосовно якраз до родини, дружньої і до відносин. Ну, от на вторих ролях для мене іноді виникає це запитання в людей. Я так розумію, люди. Або не були в нашій шкурі, ну точно не були в нашій шкурі. Або тому, що відповідаю, я завжди відчуваю себе на передніх ролях. В своїй ролі, в мене передні ролі. Те саме, що в Надії свої ролі. І, тобто кожен сидить на своїй табуретці. А якщо говорити про самодостатність, то, знаєте, от немає когось, хто стоїть попереду, а хто стоїть позаду. Коли люди самодостатні, вони стоять поруч. Вони стоять пліч-опліч, вони стоять рука об руку. І це якраз от те, що дуже людям іноді важко пояснити, тому що чомусь люди малюють на нашу родину ту картину, яку, можливо, вони бачили десь, або, можливо, є в їхній родині. А я б дуже хотіла, щоб, якщо людям подобається картина і сила от сестерської любові, то щоб вони якраз таки переносили таке виховання на свою. Тому що тут нам дійсно є чим поділитись. Я зараз хочу, от поки немає тут ще гедотних всяких запитань з Фейсбука, а вони обов'язково будуть, да, чи там соцмережі. Я їх чекаю, я їх чекаю. Ти їх чекаєш, добре. Ми вже навчилися сміливо відповідати на любі запитання. Я хочу сказати, якраз от мало хто дійсно про тебе знав, наприклад, те, що ти архітектор. Всі запитують там, хто така Віра, де Віра, або хто гроші в родині заробляє. Архітектор заробляє гроші. Слава Богу, це досить, скажімо так, ну, в світі взагалі дуже прибуткова професія. В Україні, звичайно, з будівництвом у нас поки що проблеми, тому, але все одно це як мінімум нормальна робота. З достатнім гідним заробітком. А друге, що часто от запитують, і знаю, що була я в полоні. Мало хто знає, що ти, крім того, що визволила мене, ти сама була в полоні. І якраз потрапила в полон тоді, коли ти мене визволяла. От коли мене запитують там про полон або про війну, знаєш, зовсім інша передача, зовсім інші емоції б виходили, і розповідь інша. Я не знала, що ти була в полоні. І мені на той момент, ну, напевно, я просто жила своїм полоном. Коли я вийшла і коли я дізналася, а ти при цьому і знала, що я в полоні, ще жила своїм полоном, і коли я зрозуміла, що твій полон був хоч коротший за мій, але наскільки страшний, я зрозуміла, наскільки ти сильна людина. Тобто ти не просто, да, а сильна до надриву практично на грані межі з психікою. От як ти згадуєш чи не згадуєш ці дні взагалі? Тому що розповідала ти мені про це вже досить весело. Про пережити, давно пережити. Ми ж спілкуємося з людьми, да, про це багато сказано, і... Це вже запито водой. Але насправді от пишуть і цікавляться люди, як саме ти потрапила в полон. Тобто розкажи цю історію. Все. Я, так як ми зараз на каналі КРТ, да, я знаю, що його дивляться і на окупованих територіях, і я цьому щиро радію. І дуже б хотіла, щоб ця публіка зараз, можливо, писала нам запитання, можливо, давала свої коментарі, а ми їх зачитаємо, тому що в Луганську я побувала вперше вже в 2014 році, коли там було невідомо, незрозуміло що.
І побувала там двічі після того, як ми зрозуміли, що ти в полоні, і нам відповів голос Валерія Болотова, да, на той час замісника. Я вже Плотницького. Ну, Громов, замісник Болотова. Да, Валерій Громов. І ми домовились, що я приїду. Для нас це, ну, згадайте всі, кого зачепила ця війна. Я думаю, це багато родин по всій країні. Що тоді це було польові умови обміну. Ніхто ні за кого, ніхто не вирішував ці питання на політичних рівнях. Вирішувалось на родинних рівнях, на якихось таких польових обмінах, і це було нормально. І да, тоді вже, коли я другий раз туди поїхала, бо вперше я не застала Громова, а другий раз мене перевірили чеченці, ну, принаймні, люди з такою зовнішністю, і посадили до підвалу, бо в мене був київський паспорт. Ну, суть не в тому. Я хотіла, найбільше, що згадується, коли я побула вперше в Луганську, там чоловік з років 60+ розкладав листівки біля пам'ятника Шевченка в парку Шевченка напроти ОДА, яку тоді вдарив снаряд. І він розкладав плакати проти війни. І він дуже зрадів, що я до нього заговорила українською мовою, і ми обнялися. І це було так моторошно. І тут Шевченко з його словами: «Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю». І ми з ним обіймаємось. Ну і попрощались, я поїхала, а другий раз вже приїхала, бо в мене була домовленість побачити тебе. Ну, тебе продали в Росію за гроші, за зірки на погонах, чи ще за щось, чи за зброю. Про це, я думаю, знав і Болотов, і Громов, і всі, ну, вони брехали, і все. І почалася вже гаряча стадія цієї війни, і вже ніхто нікого так просто не міняв. І посиділа я в підвалі, і були такі тиск, як на жінку, да? Ну, як можуть чоловіки тиснути на жінку, тобто такими методами. Але добре, все, що добре, закінчується. Да? Там були добрі люди, які працювали, і все закінчилося. Ти знаєш, я тобі дуже вдячна за те, що от із полону, ну, от коли говориш, коли мене там часто запитують, люди чекають, що ми почнемо розказувати тортури, жахи, почнемо говорити про ненависть до тих, хто нас тримав в полоні. І з усього цього ти згадала, що був чоловік, з яким ви обійнялися, тому що він розкладав листівки за мир, і ти заговорила до нього українською мовою, і був Шевченко. Це просто, ну, якби для мене, от, це такий показник, коли я говорила, наприклад, з людьми, які пережили дуже багато. З тим самим Семеном Фішовичем Глузманом він завжди говорив, переживши 10 років концтаборів радянських, він завжди говорив, що дуже важливо залишитися людиною. В будь-якому випадку. Тобто не накопити зла в душі. І от в тебе це вийшло. Це та ще одна родова перемога наша, що ми вміємо не пам'ятати довго зла, да? Не, ну, не пам'ятати довго зла, тому що це стосується нашої країни, да? Нашої держави, яку ми і наші ровесники дуже хочемо зберегти. І не дивлячись на те, що є озлобленість з того боку, ми віримо, що її подолає любов. Да? Ну, якщо не віра, надія, то любов. Ну, я думаю, це безпрограшний варіант. Обов'язково. Віра, до речі, тут питання в тему. Чи ніколи тобі не хотілося мати, чи не приваблювала тебе військова кар'єра? Подумувала я вже над ніколи не приваблювала, коли моя сестра була військовим, десантником, а потім миротворча місія в Ірак, а потім ХУПС, навчання на льотному факультеті. Ніколи не приваблювала, я пишалась тобою. Ну. А зараз, коли все це почалося, і, розумієте, архітектори ж будують, а військові руйнують. А коли немає будівництва, то бачиш, що навколо все руйнується, що ти чи якось твої колеги це все будували, то не знаєш, куди себе діти. Ну, а я хочу сказати, що дійсно, перше, це архітектори будують, військові руйнують. Це така от, та постійно з Вірою була дилема, наприклад. І я пам'ятаю, що Віра до військових ставилася, ну, завжди з повагою, тобто з подякою, все. Але от на мене вона завжди дивилася і, як це сказати, постійно говорила, що я веду себе як військовий. Тобто, ну, я повинна була, напевно, вести себе більш чи то жіночно, ну, ти же дівчинка. Да, ну, якось чи то. А от вона така, ну, от все, от муштра. Тобто, в принципі, да. А так батьки одобрювали, що мою професію, що Вірину професію. В принципі, нам ніколи не говорили і не вказували, що і як нам робити, чим займатися, крім того, що ми просто повинні робити. Це було святе. Гуляти в родині, байдики бити, це не скажімо, не в почуті.
Так, які ще ставлять запитання? Ви приймаєте якісь рішення самі або тільки сообща? Ну, напевно, це запитання до нас двох. Ну, це дивлячись в чому. Тому що, якщо рішення стосується тільки мене, там, наприклад, особисто, його приймаю я. Якщо рішення стосується якоїсь спільної нашої роботи, то його приймаємо ми разом. Якщо так коротко, то можна. Рішення приймає, ну, є життя до і після, да? Як в кожного його українця, по ту чи по іншу сторону, є життя до і після. Так от, якщо вже говорити про після, бо до там всі на своїх роботах і своїм життям жили. А зараз приймає рішення Надя і справляє його я. Хто з наслідками борюся я? З наслідками. Це теж вже сказала. Ні, насправді, коли Віра приймає, наприклад, творчі якісь рішення по своїй роботі, особливо це там, що стосується архітектури, я завжди люблю вставити свої 5 копійок. Ну, мені хочеться доторкнутися до творчості, я хочу сказати, що а може там так. Я збиваю творчі, як то кажуть, натхнення самої Віри там, або команди її, з якими вона працює, наприклад, в архітектурі. Але мені, ну, мені подобається підказувати, я хочу, щоб от там були рішення спільні. Ну, люди тягнуться до прекрасного. Якось навіть так. Якось так. Ну, давайте тоді трохи про політику. Ну, тому що тут пише таке запитання, да? От, чи думали ви коли-небудь, що Надя не вернеться? Приходили такі думки, ну, в голову? Давайте. Це вже хочеться відпустити і забути, але якщо людям це цікаво, то не раз говорила, що коли той день, це 16 червня 2014 року, коли всі, я не знаю, на замовлення чи не на замовлення, боти чи не боти розповідають, хто із-за тебе погиб і скільки, то я втомилася, я, комбат Мельничук і всі, хто був безпосередньо в той день, в тому бою, командувачі, не просто рядові, говорили і пояснювали, яка була ситуація. Завдяки тобі повернулось 5 людей. Ти на себе взяла вогонь і увагу ворога, а поранені пацани на світанку повернулись. І чому техніка пішла на Луганськ, коли ви повернули на гольф-клуб, допомогли, зачистили і вже вийшли, а техніка пішла на Луганськ? Тому тут ще одне запитання. Що для тебе було саме страшне в той день? Ну, саме йшла, страшне – це… Ти йшла дуже безстрашно. От хлопці мені розповідали, що ти просто йшла, як не розуміла, що пулі свистять і снаряди рвуться. Ти просто йшла, тому що я була в полоні. Що для тебе було саме страшне, ну, в той день? Ну, так і було, да? Це початок війни, коли кожен українець, ну, мого віку там… Плюс-мінус. Не знаю, зовсім немає бойового досвіду, і ніхто не усвідомлює, що це не понарошку, що тебе хочуть вбити. Тому і розуміння прийшло тоді, коли техніка згоріла, ми побачили вибухи, техніка горіла, і всі твої три номера телефону були поза зв'язком. Тобто, що може бути? Ось вибухи, техніка горить, на які були ви номера. І ти розумієш, що ти не хочеш, тобто ти не розумієш. Ти ганяєш від себе цю думку добу, ти знаєш, що там живі. Всі, ну, я думаю, що це пережила не одна родина в Україні. Насправді, так. Да, напевно, саме страшне – це думати або підозрювати, що твої рідні люди не повернуться. Але саме головне, що вірити в це, ну, не віриться ніколи до останнього. І дуже багатьом людям ніколи взагалі не повіриться. Тому дуже багато родин відмовляються приймати від служби СБУ тіла довідки, рідних, що, оцей шматок – це ваш рідний. Бо ДНК так сказав. Дуже багато родин досі шукають своїх рідних. Тому це добре. Таке… Давай до наступних запитань, тому що… Ну, так, до мене запитання. Надежда, понімаєте ли ви, що вас использовали Тимошенко і Порошенко? Ну, що вам сказати? Знаєте, я, напевно, не дуже розуміла, що таке політика, а коли познайомилась з нею, зрозуміла, що там всі всіх використовують. І тому те, що вони мене використали, я, в принципі, розуміла ще у в'язниці, коли в російській знаходилася в полоні, коли Віра приїздила до мене на побачення, і те, що вона говорила, що відбувалося в Україні, я вже, в принципі, тоді розуміла, що так нас будуть використовувати. Але Віра свято сподівалася, що мене політики заберуть дуже швидко. Тобто от вона, і, скажімо так, і прийняла рішення, бо на той момент воно було таке… Це дивно. Знаєш, мені завжди було дивно це читати, ці питання, і чути, а ви розуміли, що вас використовують?
А мені хочеться сказати, а ви що, не розумієте, що я використовувала їх, політиків? Тому що, якщо мої ідеології більше, зараз частина аудиторії відвалиться, тому якщо мені більше імпонує якась інша політична сила, не Батьківщина і Тимошенко, то я вибирала саме їх, тому що Тимошенко знайома з Путіним, вони зустрічались нараз, і я була переконана, що під вибори Юлії Володимирівні треба буде якась перемога, вона поїде, тебе забирає, все буде добре. Ну, бачу, ось вона мої перемогла, була і не забираючи мене. Тут я недооцінила політиків. А так всі використовували одне одного. Мені байдуже було, що я бачила з Майдану, що вони нас використовували. Ну, то таке. Так, це правда. От хочеться задати людям, які задаються запитання, от, чи розуміли ви, що вас використовують. Українці, ви розумієте, що нас всіх використовують політики? Ну, якби що ж тут дивного. Ми, на жаль, вже на з цим боремося. На антимайданах. Да, на всіх майданах, на війні, скрізь. І зараз так само, на всяких мітингах. Тому, в принципі, політики завжди використовують людей. Давайте вчитися використовувати політиків. Віра показала цьому приклад. Так, ще одне запитання, таке теж якби політичне. Віра, як це ловить на себе весь хейт, який йде на Надю? Ну, хейт, це, я так розумію, весь бруд, всі образи. І як там ще перекладається, все лайно. Так. Тобто якось так. Коротко, коли це летить в мою адресу, там летіло, абсолютно байдуже, ти на це не звертаєш уваги. Але коли я знаю твої вчинки, тебе, я знаю, хто ти і що тобою рухає, і читати цей бруд, це дуже, дуже озлобляє. Мабуть, да? Не боляче, не задіває, а злість, тому що в тебе ж немає там 35 телеканалів і армії блогерів і ботів, які розпишуть, вигадають такі речі, які я скільки. Ми летіли в Париж, а тут же сидить Скрипін з безсмертним Романом. Ну, це вже такі державні діячі. Принаймні, Роман Безсмертний, представник МЗС. Ніби розумна людина. Так, і вони сидять, розповідають, що ми полетіли в Москву. Mm-hmm. Бо рейс там через Алмату. Я тут же виставляю фото в Фейсбук на фоні Ельфової вежі. І от коли, ну зрозуміло, юзер Фейсбука, йому там можна пробачити. Ну коли такі речі відбуваються, це ж начебто люди, які не в Порошенка на зарплаті, да, не в Тимошенко на зарплаті, хотілося б вірити. І вони отаке метуть в ефір, то це дуже-дуже злить. Ну і саме головне, що тут Віра правильно сказала, тому що, чи правильно запитання написали, що весь хейт, який начебто летить на мене, він насправді чомусь якби долітає, да, і більше зациклюється на вірі. Тому що я менше читаю соцмережі, я менше живу в просторі нереальному. Ти більше спілкуєшся вживу з людьми. Да, я більше спілкуюся вживу з людьми, і тут людину можна переконати. Тобто жива людина – це ж не диван. І не бот на дивані. Жива людина – це людина, яка почує твої аргументи, і ти справишся з її думкою. Да? Тобто, якби. А коли от все таке мететься щось в інтернеті, і саме головне, що дійсно, я так подумала, що якби це писали, наприклад, на мою сестру, напевно, мене б це зачіпало. Коли це пишуть на мене, мене це абсолютно не зачіпає. Я розумію, що якби далеко не до того. І все згадую приказку мами, що залиш так, розумний зрозуміє, да? Ні, не так. Дурний не зрозуміє, розумний не подивує. От, розумієте? Тобто, дурний не зрозуміє, скільки дурному не пояснює, а розумна людина, читаючи такі коментарі в фейсбуках, не подивує, тому що всі, в принципі, дорослі люди, всі розуміють, для чого це робиться. Це політика. Чим вище ти летиш, тим більше тебе збивають. Караван іде. Караван іде. Да, якщо тобі плюють спину, то ти попереду. Я хотіла додати, просто для себе підкреслити, що от ми в соцмережах, да, більше там, ми раніше ними користувалися, ви в армії – ні, але ти спілкуєшся вживу з людьми, і я бачу, як вони за півхвилини перевербовуються, да, от як ти, як вони на тебе реагують, люди. Навіть якщо були мега-негативом заряджені, я тоді бачу їхні коменти, да, от, як вона міняє, коли з нею поговориш вживую. І я захоплююсь цим твоїм. Я думаю, не я одна, я ж бачу, як оцим твоїм чертою, рисою, вмінням, не знаю, що це, захоплюється багато сильних міра сього. Хотіли би так уміти, але не виходить. Я от пишу ще раз, да, чи підходять люди вживу говорити щось образливе, чи тільки десь там по інтернету.
Підходять іноді? Дуже мало. От, знаєш, зазвичай бояться. Але чекай, давай згадаємо яйця. Ну, люди підходять тоді, коли їм заплатили, щоб вони до вас підійшли досить близько. Зачекай, за яйця в Миколаївській області, то треба Юлії Володимирівні Тимошенко здачі дати. Ну, вона там заплатила, але мені здається, забагато заплатила там фейковим атошникам, чи кому вони хотіли. Ну, там були атошники, справді. Ну, знаєте, толпу завести я ніколи такі атошники, мабуть, як я. Насправді, толпу завести досить легко, накрутити легко, особливо тих, хто читають коментарі. Тому, в принципі, зачекай, людей... ти просто от взяла і нам смазала. Це була партійна ячейка «Батьківщини», яка була негативом заряжена. Да? Ну, ясна річ, святое діло, заплатили, треба йти і негативом заряжена. От коли я, наприклад, можу промовчати і зробити вигляд, що я не помітила, що людина хотіла зла, Віра це не пропустить. Ні. Вона зразу чітко поставить на місце, і це правильно. Ну, тут в мене режим захисника включається. Так само, як в тебе по відношенню до мене, то в мене до тебе. Тому тут ні. Тут таке не пройде. Я хотіла акцентувати, що дуже мало людей підходять з негативом. І мені смішно. І я зрозуміла, треба пробачити людям їх слабкість. Вони вміють писати негатив тільки в коментарях поза очі, де їх ніхто ж не зачепить. І вони можуть вести дискусію на рівні нижче пояса. Так? А в очі вживу підійти ні. Не варто опускатися до їхнього рівня. Але як багато людей позитивно. Нехай вони будуть на рівні нашого пояса, і ми запхнемо їх за пояс і підемо далі. Так, ще одне цікаве питання. О, а чи бувають у вас різності? Чи ви завжди маєте одну думку, чи ви іноді маєте різні думки на одні ті самі речі? Чи ви поділяєте думки одне одного? Завжди. Завжди. Перефразуємо, а у вас буває на щось спільна думка? Ні, насправді в дискусії народжується істина. І давай зараз згадаємо щось стосовно, наприклад, стосовно того, чи думки різняться. НАТО. Віра? Твоя думка про НАТО. НАТО, Євросоюз. Тут наші думки різняться. І знову частина аудиторії відвалися. Я попрошу окуповані території не перемикатись. Не перемикайтесь, окуповані території, я вас втримаю. Не в звіри. Так, тому тут виходить, що Надя більш лівий фланг, а я більше правий. В цьому є вся Україна. От та, наша Україна така. І розумієте, українці повинні, ми з вами повинні розуміти, що ми сиділи на газовій голці, ми на ній продовжуємо сидіти, ми зараз сидимо на фінансовій голці, МВФ, і з того треба спригувати, треба піднімати свою індустрію. Україні треба робити те, що Європа робила в 19 столітті. Ясна річ, нам диктують інше, ми повинні захищати в першу чергу свої національні інтереси. Але НАТО – це гуртом і батька добре бить. І я дивлюсь на приклад маленьких країн Балтії, в них не було виходу або під Росією, або з НАТО. Ну, під кимось завжди бути гірше, ніж з кимось. Тому нам все-таки, маючи таку географічне розташування, нам би добре бути в альянсі, тому що це захист в першу чергу. Ну, от твоя точка зору, в принципі, поміркована точка зору багатьох українців демократичного спрямування, тобто люди розуміють, що дійсно, в геополітиці одиночок практично не буває. Але все, що ти назвала, і навіть те, що ти говориш, що Україна повинна робити, як Європа 19 століття, я вважаю, що вже давно устаріло. Україна вже навіть не повинна робити так, як Радянський Союз. Це теж був союз військовий, перш за все, да, проти інших країн для захисту. Я якраз таки вважаю, що в сучасному світі треба комбінувати якісь ноу-хау, новітні технології, переходити до мобільного захисту, тобто до військ. Я просто оцінюю це з точки зору військової. Якщо НАТО, не знаю, скільки зараз нараховує НАТО, саме по собі кількість, але нараховує там, відповідно, не пам'ятаю теж, скільки країн. От кожна країна виділяє якусь частину своєї армії для того, щоб вони були загальними мобільними загонами НАТО. Далі підтягується, скажімо так, вся військова промисловість тої чи іншої країни. Так, якщо брати, що це і США, і вся Європа, да, це досить потужний союз. Але якщо ми будемо говорити про те, коли йде перший напад. Добре, Україна не була в НАТО. Але нас ніхто не ринувся захищати дуже швидко. Якщо ми говоримо про те, що йде от перший напад, і треба мобілізувати максимальну кількість і достатню кількість для того, щоб захистити, не пропустити ворога, то ми бачимо, що Україна справилася з тим виключно тому, що пішов воювати народ.
Тому тут не в армії справа в такій класичній побудові і не в військових навчаннях, коли ми там тренуємося десь захищатися разом. Насправді, армія сильна тоді, коли армія – весь народ. Немає, навіть в армії НАТО, немає армії кількістю, ну, скільки нас зараз порахували, ну, нехай там 45 мільйонів. Навіть вся армія НАТО не складає кількість 45 мільйонів. Армія Китаю не складає кількість 45 мільйонів. Ну, добре, візьмемо там бойове здатне населення, нехай це буде 20 мільйонів. Немає жодної країни в світі, яка зможе собі дозволити мати армію в 20 мільйонів людей. Коли армія – весь народ, це армія непереможна. От, Надія Вікторівна, ми трішки тут зайдемо зараз в тему неродинну, да? Залишимось на НАТО. Ти мені дорікнула, що я мислю... Я не дорікнула, я підчеркнула це. Підкреслила, а я тобі скажу, ти мислиш категоріями 20-го століття, численністю армії. Зараз робототехніка воює і кібернетика, да? І занеси вірус в ППО Китаю. І він незахищений, да? Ну, чи ПВО. Ні, Віра, я тут з тобою не погоджуюся, тому що скільки б не було робототехніки, в війні помирає все одно. Трупами забросати. Жива вже сила. Такого немає. Віра, в війні помирає жива сила, це те, що говориться, і це завжди люди. Солдати США вмирають за всю історію війн 16 чоловік. Віра, США... У нас за історію АТО вмерло ну, це от ви 10 спостерігаєте, з половиною тисяч, просто... це офіційна цифра, вона далеко. Це ви якраз спостерігаєте такі дискусії, які в нас відбуваються дуже часто, дуже жіночі, правда? Ми говоримо про косметику, про хлопців, про чоловіків. Так от, Віра, помирають завжди живі люди. Яка б робототехніка не воювала, війна спрямована на те, щоб убити живу силу противника. А ще більше мирного населення. Але кожна війна забирає. Солдати США якщо вмирають говорити, одиницями. Проте, Віра, вони тому, що вони не воюють самі. Солдати США умирали тисячами і мільйонами, коли вони воювали в В'єтнамі. Потім вони перестали воювати самі. Вони навіть не скільки робототехнікою воюють, скільки воюють найманими військами. Я була в Іракі, це була миротворча місія. Там була, скажімо, 10-та частина американців. Все решта – це був весь світ. І помирали там всі. Добре, давай закинемо цю тему, бо ми зараз увійдемо в дєврі. Давай повернемося до політики. У нас ще багато політичних питань. Я думаю, українці все зрозуміли. Так? Тобто, ну, стратегії на побудову захисту країни в нас поки що різняться, але ми шукаємо консенсусу. Але ж варто розглядати НАТО як не систему нападу, а систему упередження війни. Упередження війни, я вважаю, що нам дуже дорога така система упередження війни. Я виходжу з точки зору економіки. Нам буде простіше мати від приватні військові компанії, нам прийде простіше мати армію кадрового резерву, кадрового складової, да, як ядро, ну, в певній кількості. Вам військовим видніше, добре. Добре. Так, поїхали далі. Як ви оцените свій останній результат на виборах в Верховну Раду, де ви набирали 8 голосів? Знаєте, я це так спокійно оцінюю, а от Віра дасть цьому велику оцінку. Напевно. Ну, насправді, тобто 8 голосів – це треба було рахувати в відсотковому варіанті від тої кількості населення, яке голосувало. Але це результат без грошей, ну, мається на увазі, без от того, що ви звикли бачити, як виграються вибори. Це результат, коли ми спробували, чи може взагалі політика в Україні діяти чистою. Тобто, ми не беремо гроші олігархів, ми не беремо гроші чи фінанси, ми йдемо до людей і працюємо в полях. Я вам скажу, що мені говорили, що так проходило в першому скликанні Верховної Ради, коли розпався Радянський Союз. Так, і дійсно тоді там буквально інженер за свою зарплату 125 рублів на той момент, так, карбованців, міг піти і дійсно виграти вибори. Чому? Люди боялися ще брати. І люди ще не розуміли, що політик повинен дати щось. Гречку, ручку, блокнотик, тобто. І політик боявся давати, ну, тому що всі ще в Радянському Союзі жили так, що красти можна тільки там дуже згори, а всі тут повинні бути більш-менш рівні. Я от додам. Да. Додам до цього запитання, тому що дуже його любить піднімати на ефірах сила ОПЗЖ в ліце Наталі Королєвської. Так от, їй і їй подібним відповім, що в 2012 році вона йшла з політичною силою «Україна вперед». Цими бордами була завішена вся країна, я не знаю, хто пам'ятає, ну, я тоді працювала в Криму архітектором, там кожен борд був в її обличчі, тільки її. Це був колосальний бюджет. Тоді на ефірах піднімали питання, дайте звіт про свій бюджет, вона обіцяла дати, його ніхто не дав. Як ви думаєте, скільки вона набрала, політична сила Наталі Королєвської, Україна вперед? 1,5%. По всій країні, де б голосували всі ми. Якщо тому... не 1,2. Ну, да, натягнули. Ну, так. Натягнули. Якщо згадувати Червоненка, який в Одесі хотів пройти по якомусь там округу і набрав, зайняв 4-те місце із 5 існуючих, чи
Тому там, де було 250 виборців, кандидатів 48 в тебе було кандидатів на округу? На 250 виборців 48? Ні, виборців було 600, а от кандидатів було, та вже не пам'ятаю. 600, з яких 250 голосувало. А, голосувало там. Вони всі були або... Тому те, що відбувалося там... Виборців було 2500 зареєстровано, але на окупованих територіях. Але це дало зброю в руки нашим. Добре. Віра, розкажіть щось міленьке о Наді, чого ще ніхто не знає. Міленька. Час подумати. Секретики, секретики. Люди просять секретики. Секретики, друзі, секретики, знаєте, мені, якби я не була родичем, я б сміливіше висловлювалася, а так ви можете сказати, ну, це ж сестра, тому. Але справді, реально, Надія, захоплююсь. Знаєш, коли ти починала свій політичний шлях, я не розуміла, да? Я, як всі українці, я не розуміла, про що. Ти фразу, оцю биту фразу політика, нам треба перезавантажити систему, якою вони нас годували 15 років. Ти її вирівняла, ти сказала, яку систему політичну? І не перезавантажити, а змінити. І мені тільки зараз починає все це доходить, да? як має запрацювати держава. Це після того, як я поїздила по Європі, коли мала зустрічі з політиками, коли тебе саджали один раз, другий раз. Тому секретики, це помімо того, що я захоплююся людиною щодня, відкриваючи щось, я не знаю, як можна вижити в тому, в чому Надія живе кожен день. Коли люди хапають в буквальному розумінні за руки на вулицю і допоможіть, зробіть. Ну, допомогти і зробити зараз, і тут міг тільки Ісус Христос. А Надія не є зараз діючим депутатом, тобто в неї немає тих повноважень. І я дивлюся, як люди звертаються до депутата, а потім пишуть Надії лист. Звертався, нічого не допомогло, зробіть, допоможіть, тому що робили ефективно і допомагали. І от як при цьому всьому вижити і зберегти любов до людей? Терпімість, скажімо так. Це захоплює. Але якщо так, то ти неймовірно смачно готуєш. І я дуже люблю попадати на твої сніданки. От коли є час, і тому от в Надії скільки такого тепла, якого, ну, да, ти вистачає, щоб обігріти кожного, хто тебе ненавидить, а тоді приходить до тебе за допомогою, або навпаки, хто тебе любить, але цією любов'ю вже задушує. А, ну, ти надихаєш багатьох. Ну, отут був секрет один, те, що я смачно готую. Тому що, ну, в принципі, більшість людей мене сприймають як таку, скажімо, сувору, да, особистість. Не кричіть на нас да, телевізор. Іноді таку там воїна, там мужланку, як така там ще жінка може вміти готувати. Ну, насправді, я давно не готувала, точніше, ні, довго я не готувала, поки в мене життя було далеке від дому. Але коли в тебе є мама, сестра, ті люди, яким хочеться дати зранку трошки поспати більше і щось приготувати, тобто коли є люди, яких ти любиш, ти готуєш зранку. Ну, оце от такий, напевно, секрет. Я думаю, що багато жінок, для них це секрет Полі Шанеля, вони всі знають, що якщо любиш, то готуєш. І для чоловіків, до речі, теж. Ну, чоловіки смачніше готують, да. Не за тебе. Але зазвичай чоловіки смачніше, ніж жінки готують. Але якщо так секрет особистості, то я не пам'ятаю, коли ти виходила з себе. Да, от. Ми, твоє оточення, помічники, колишні, теперішні, ми там психуємо, можемо собі дозволити якісь там нападки, да, можемо грубо спілкуватися з людьми, а в тебе ангельське терпіння. І я забула, ну, я не пам'ятаю там. Можливо, це армія, можливо, це Верховна Рада так вимуштрувала, але вона всіх в Верховній Раді робить трішки наркоманами і нервово неврівноваженими, а ти навпаки. Ну, я скажу тут, що тут трошки так. Я не знаю, дійсно, що вимуштрувала, але я дійсно не виходжу із себе по відношенню до інших людей. Я є досить... Що притаманно. Да. Тобто я досить стійкою, я не вийду, скільки мене не виводять. Це і в полоні, в принципі, давали знаки на війні, але... Але я, як то кажуть, в мене є одна така погрішність, я живу по принципу «бий своїх, щоб чужі боялись». Тобто моє найближче оточення дуже часто потерпає. Цього секретика я не хотіла говорити, да. Ти вирішила проникати. «Бий своїх, щоб чужі боялись». От по відношенню до своїх, да, ну не те, що виходжу, але да, дуже сувора, скажімо так. Ну, напевно, це і закаляє якраз тут таки. Армія, тут армія включається. Якось так.
Так, от ще одне дуже цікаве питання. Надежда, а могли би ви уступити перше місце і лідіруючі позиції Вірі в вашій політичній партії? Говорили. Голосуйте за Савченко Віру. І за нашу політичну партію громадсько-політична платформа Надії Савченко. На правах дружньої реклами. Насправді, могла б. Могла б, тому що, ви знаєте, я взагалі, в принципі, сповідувала спочатку принцип, якщо політичної сили, чому вона у нас називається політична партія, громадсько-політична платформа. Тому що я сповідувала принцип багатолідерного типу. От дуже часто в партіях є одна велика проблема – це те, що лідер – самодур, диктатор, да, або там, ну, якби, лідер… З короною, да, там, звіздою. Не нажреться, да, тобто всі зоря, там, зірка в небі, все ж треба тільки для себе. От мені це дуже не подобалося, мені не подобалися отакі, знаєте, ленінського типу, як ото політичні сили, де отам, от зверху там вождь. Я хотіла якраз таки досягнути того, що рівні серед рівних, рівноправні. Тобто люди однаково сильні, які можуть бути взаємозаміняємими. Це, в принципі, принцип того ж самого підрозділу військового. Немає когось кращого, когось гіршого. Всі взаємозамінні, тому що ніхто не вічний. І в політиці так само. Ви знаєте, ніхто не вічний, ніхто не може працювати 24 години на добу, 7 днів на тиждень, а люди вимагають від політиків цього. І тому в мене підібралась дуже сильна команда. І от і Віра Савченко, і Тетяна Проторченко. В принципі, люди, які мені допомагали, коли я була народним депутатом, моя команда, це люди, які були досить сильними. Тобто в мене не було якогось такого переляку, що все пропало, як тільки я не звізда, все пропало. Ні, я абсолютно запросто можу вступити в Вірі, першу лідіючу роль в партії, а крім одного, прийняти її позицію до кінця не завжди. Ну, вона, в принципі, так само і до кінця ніколи не приймає. Так що да, все добре. З Євросоюзом у нас не ув'язочка виходить. Да? Я хотіла внести ясність це питання для себе. В першу чергу, я згадала, було ж у нас багато пропозицій, да, під фінансування і пропозиції фінансування мене. Тому що ти не контрольована. І от настільки в Україні рідко бувають такі лідери, які, як ти там сказала, не дайте мені скурвитись, да? Ти не мож... в тебе це неможливо. Да? Якщо ті, хто готові фінансувати, бачать кого завгодно фінансувати, політична сила, гаразд, тільки не тебе, ти під них не будеш плясати. Це пода, ну це рідко буває в Україні, да? Це, можливо, там Чорновол був таким царством небесним, можливо, і ні. Тому, як сказав один політичний технолог, у вас ніколи не буде грошей. Але, тим не менше, в коментарях пишуть, який ми там мільйон Медведчука тратимо, може, третій, да, там, чи четвертий. Фінансував нас уже, хто тільки не фінансував. Хто тільки не фінансував. Тому я от згадую ці речі, да, що навіть під мене готові були дати. Я рядова, а я от ти хочу унікальна. Якраз продовжити цю історію, теж такий секрет, тому що ну, питання було, чи зможу я відмовитися від там, лідера партії. Я сказала, що я за те, щоб лідери були однакові, і чим більше їх було в партії, ну, мається навіть, щоб всі були рівнотипні. Да? Тобто партія – це не обов'язково один лідер. А Віра дійсно прийняла рішення для себе, і вона відмовилася від фінансування і сказала, що вона буде зі мною в команді, ніж йти окремо, брати гроші і ну, ставати лідером. Да. Як в українській тобто... класиці. Два брати по різні барикади, там на полі бою одне одного порубали. Ну, треба зав'язувати з цими темами. Або брат брата на вилу, вила. Да? Тобто, да, от, знаєте, от у нас в родині такого немає. В нас немає оцей... Заздрісті одне до одного. Да? Один за одного. Пороку, який, в принципі, часто говорять, що є. Тому запросто, під кого дадуть гроші, давайте, я, Віра, лідери рівноправні, абсолютно. А то третій мільйон Медведчука вже закінчується. І не кажіть, нема куди тратити просто. Ти ще скажи хоч, що пожартувала, бо зараз підуть рахувати мільйони. Людей ж ну, з інтелектом багато в нас. Бо там треба піща для ума. Така чудова жінка незаміжня до обох. Відповідаю словами чудової жінки, королеви Англії, Єлізавети, здається, яка сказала, я вийшла заміж за Англію. Я відповідаю, я вийшла заміж за Україну. Віра, питання до тебе. Я просто рада, що мало людей знають про мене багато. Да? Все хорошо. Все, оце вся відповідь. Бачите, в цьому плані ми, як то кажемо, консервативні жінки. Ну, в політиці, там, та й не тільки в політиці, взагалі, в шоу-бізнесу, та й взагалі чомусь в людей модно виставляти своє особисте життя обов'язково на показ. А немає ума.
А немає більше, може, що виставляти? Паутиночка ума. Да, тому треба. Тому ми вважаємо, да, що є щось, що можна і не показувати. Знаєте, якщо сестринську дружбу можна було теж не виставляти, але вона захистила себе сама, її не можна просто приховати. Вона наскільки сильна, вода, яка рве греблю, і так само наша мати. І я впевнена, що це не тільки наша родина. Я взагалі вважаю, що такою щасливою є дуже багато родин в нашій країні. І знаєте, навіть іноді людей, яких зустрічаєш навіть з дитячих будинків-інтернатів, і вони знаходять таких людей, яких вважають родиною, і зустрічаєш дуже часто дуже дружніх людей. Ну, таких, знаєте, як вовча стая, яка вихована в дуже жорстоких умовах. Ну, а в нас в Україні, на жаль, умови не дуже то сприятливі, тому в нас всі виховуються як... Да. У нас як просто гартована сталь. Да, як закаляла сталь. У нас дуже часто в розмовах мама, всі знають, мама у нас, і навіть намагалась пустити утку, що там тата, ну, тато у нас чудовий, тато, на жаль, він так, помер. Да, можливо, мало хто знає, батько в нас помер в 2003 році, тобто йому було в віці 75 років. Він був інженером сільськогосподарської техніки, в нього були під керівництвом 44 заводи по Україні. По Радянському Союзу, пробачте. Тобто він був дуже трудолюбивою, дуже сильною людиною. Тому, в принципі, виросли ми такими от. Да, фітучки. Так, ага. Чи співоча ваша родина, як багато родин України? Так, співоча, співати не будемо. Ну, не зараз. Я дуже не люблю, коли ви співаєте в ефірах. От, я просто, ну, я розумію, що це хайпають на цьому деякі і блогери, і не блогери. Ну, знаєте, кожному своє місце, там співати можна. Ну, да. Ні, насправді дійсно, знаєте, співати хочеться тоді, коли співає душа. Коли ти приходиш, питають про політику, пишуть там якісь гадоти, а потім кажуть, та заспівайте ще. Ну от, ні, в нас співоча родина, як і кожна Україна, в нас є голос. Ми навіть в хорі в дитинстві співали, як то кажеться. Все мовчу. Це радянське минуле, наше дитинство. Так, ну, класичне запитання. Чи ображаєтеся ви на політиків, які спочатку вас піднесли до небес, а потім кинули в українську тюрму ще після російської? Що ж на них ображатись? Ну, вони так уже ображені долею. Ну, навіщо ж на них ще ображатись? Ну, всі ж все здраво. Зважували. Якось так. Совісті в них немає, рая їм не буде. Що на них ще ображатися? Все ж це зрозуміло. Це все було зрозуміло, для чого робиться. І які у них перелякані очі були, коли ти повернулася, і вони писали ці тімняки, методички, як тебе топить, да, і топили. Угу. Ну, це ж половина держбюджету пішла, мабуть, туди. Як тебе... Прикро, що держа, не особисті гроші з кишені. Рошена Порошенка. Да. Дивіться, хочеться сказати на це запитання, тобто, знаєте, чи ображаєтеся ви? Ні, не ображаєшся, і дуже багато політиків, як то кажуть, в чомусь мені та заздрять. Ну, як говориться, не отсиділа ж на Соловках сталінських 25 років, да, і не вернулася ж слабою і мертвою. А чому так? Тому що, ну, дуже часто кажуть, що от уже все перепробував, і те є, там, і те є, от залишилося ще тільки в тюрмі посидіти, і вже політик. Ну, чомусь у нас зробити така тенденція, що ні сидівши, ні президент. Ну, напевно, з Януковича почалося. Тому, з одного боку, таке воно життя. Дивовижно, знаєте, прикро було те, що Україна показала на весь світовий рівень, що у нас і таке можливо. Ну, тобто, і це не тільки зі мною, було дуже багато людей, які спочатку припідносили, а потім топтали в болото, в багнюку. І це не тільки зараз в Україні. Таке взагалі в житті трапляється. Ну, тому от прикро, напевно, але не скільки для мене, скільки для того, що українці отак вміють зачаровуватися і розчаровуватися. Ну, як дурні. Їздять їм по вухах, а вони вірять. То одному полосканню місок, то іншому полосканню місок. Я завжди не підтримувала твій погляд, що от українці, ну, їх і заширено обманюють. Да? Ти ж подивися, що наш дорогий, матеріально дорогий Петро Олексійович творив. Як? А не мені дорога Юлія Володимирівна. Це ж як українцям тут вистояти в цій... Та всі вони нам дуже дорогі. Так, є мало часу, є цікаві запитання. Питання, чи не відмовляла віра в вас кинути політичну кар'єру після виходу із української в'язниці? І російської, напевно. Я б сказала ні. Вона сказала, що це таке? Ти не доборолась, ти стратила, встала і пішла далі. Не відмовляла? Ну, страшно було. Дивися, ми ж ніколи політичну кар'єру не будували, та? Ну, щоб люди розуміли. Ми ж не прагнули встрибнути в політику і так далі. Ти державний діяч.
ти лідер суспільної думки, ти написала програму, яку взяли на озброєння, і ти сам Зеленський, так? Ми ж читали їхні програми, списані з нашої, 80%. Тобто ти почала будити людей, да? Ти сказала, зміна політичної системи. І що це таке? І як? Що депутатів, в кінці кінців, треба звільняти з роботи, а не тільки наймати. Да? Тому я думаю, що тут не було питання. Вір, бліц, бо мало часу. Питання, якщо б не Надя, ви б займалися політикою? Ну, та я б сама не займалася, якби не Віра. Політика, ми завжди були з дитинства, з юності на мітингах. Да? Тобто українці активно політична нація. Мітинги, да, ми з дитинства займалися вулічною політикою, цього ніде діти, в нас ми боліли, діти на Майданах. Ми прагнули, ми там щиро болівали за того чи іншого кандидата, який нам імпонував. Це зараз ми вже трішки зрозуміли. У нас взагалі діти виростають на Майданах, виключно через те, що держава вміє створити проблеми їхнім батькам. І ми розповідали про це от навіть в наших попередніх передачах. Так. Чому ви возили зброю з Донецька? Українці, не я возила зброю, зброю возило СБУ. Це була їхня спецоперація. Це вони могли перевезти відповідно зброю. Повірте, ніхто інший. І знаєте, в принципі, і далі возять, і возили, і возить будуть, і контрабанда буде, і все це гуляє. І от, щоб показати Ендрю, це все, і це зупинити, да, і покійний Ендрю, і який багато... боровся, а Тука, Георгій Тука так обіцяв покарати його вбивць, тільки Ендрю вже лежить в могилі, а контрабанда й далі ганяє. А Тука сидить на ефірах. Тобто ті люди, які боролися якраз з тим, щоб це припинити, а ви бачите зараз там останнім часом, ну так само гумконвої з Росії, крім того, що везуть, як то кажуть, якусь гуманітарку людям, звичайно ж, везуть і поставки зброї. І от недавно там перекинулася якраз таки фура, де видно ящики з озброєнням, відповідно, снарядами. Тобто, от, коли будете другий раз задавати мені такі запитання, задайте їх СБУ і ще одне знайте, що чим менше зброї залишається з тої сторони, тим менше вона вбиває нас. І точно так же навпаки. В принципі, треба було взагалі вже припиняти вбивати людей на українській землі. На жаль, поки що так. Ну і так. Ще. Про що мрієте? Віра перша. Це запитання. Я волію і далі залишитись широко звісною в узких кругах. Дуже гарна відповідь. Я й далі волію мріяти. І для чого ще щось розповідати? Мрії повинні лишатись мріями, інакше ж не цікаво тому. Але треба мріяти обережніше, то мрії збуваються. Ну, знаєте, сказати щось таке, про що мрієте. Ну, можна, звичайно, сказати обширно, і хтось може скаже банально. Звичайно ж, про мир. Звичайно ж, про те, щоб Україна була щаслива. Але, ну, хтось скаже, та, ну, це зрозуміло, а про щось особисте. Я вам скажу, що про особисте. Я от недавно просто, один друг мені показав, як співає його родина. Це було таке тихе-тихе миле відео, де співала просто родина, вийшовши в поле. Грали на баяні, просто косили там щось, прибирали, копали, розклалися. Вони не були вбрані в вишиванки, да? Це не було так показово, ні. Але вони просто співали на 6 голосів. І знаєте, це така ідилія, коли мирне небо, таке тихе поле золотисте, і коли люди співають. От я мрію те, щоб Україна жила так. Я мрію іти і бачить такі картини. Я навіть не себе там уявляю, да? Я навіть не про свою родину зараз. Я хочу бачити таку Україну. Оце от якраз така та мрія, яку, напевно, досягти важче, ніж ти собі мрієш купити нову сукню або туфлі. Оце от найдорожче, що може бути і заради чого варто мріяти. Я просто бачила інші картини. Я бачила картини, як родини помирають. І мені дуже хочеться, щоб повернувся той час, коли всі отак співають на 6 голосів. У нас практично закінчується час. Від себе хочу сказати, що мені була дуже приємна ця передача, дуже цікава. Я навіть не думала, що розмова з тобою, Віру, може вийти, як то кажуть, на широкий загал, такою живою, такою активною, тому що вдома ми то живо розмовляємо, а якось в студії завжди так раз, як струна натягуєшся. Ні, дякую тобі за те, що ти залишалася максимально собою. І побажати українським родинам, не дивлячись ні на що, хоча іноді скрутні фінансові становища родини руйнують, і дуже б хотілося, щоб достаток людей все ж таки припинив падати. Але не дивлячись ні на що, щоб в родинах не було заздрості, конкуренції, а щоб просто була взаємовиручка і підтримка. І тоді в державу, тоді відбудеться держава. Коли міцна родина, тоді і є держава, а не народність або племена, населяючі землю. Дуже важливо свою родину тримати гідно. Бажаємо вам всім міцної родини і до нових зустрічей.
Редакція телеканалу може не поділяти суб'єктивну думку гостя. Проте ми транслюємо цю програму, адже суспільство має право чути висловлювання різних людей. Редакція із задоволенням надасть право на відповідь всім особам, які були згадані у програмі.